Друзья, на самом деле родительское собрание – это стресс не только для школьника, но и для их родителей. Итак, давайте представим. Отец впервые сходил на родительское собрание и вернулся домой. Коля, розкажи вже, що там? Все погано. Та бачу, 3 стакани уксуса були. Наш син – відмінник. І? Що ти? Люда, ти була відмінницею? Не була. Я був відмінником? Не був. Люда. Від кого у тебе син? В смысле? Я, Люда, грубо говоря, недалекий. Ты, Люда, тупа! Від кого син? Це твій син, я тобі не зраджую. Люда, я працюю сторожем в нічну зміну, сутки через троє. Мене 10 ночей в місяць не буває дома. І ти мені не зраджувала? Ти або брехло, або тупа. Я не брехло. А я про що кажу? Коля, це твій син, у вас не навіть однаковий комплект ККД. Набор ДНК, Люда, ти тупа. ККД – це попугай! Ні, ККД – це чай! Зелений! Червоний. Я про попугая, Люда, ти тупа! Коля, не кричи на мене! Я Женя, Люда, ти тупа! Женя, це твій син! Мій син! Тільки в кого він такий вдався? У діда. У нього дід заслужений вчитель України. По фізкультурі твій батько алкаш! Заслужений! Заслужений алкаш! Ти ж до армії теж не такий прибутий був. А сина вона може через 2 роки посадять. Дай Бог, щоб посадять. Ти цей, краще розкажи, як там наша доця? 2 по хімії за салата. Ничего не угрожает студентам, мама как катала. Наверное, на этом и закончим. Спасибо.